Студії з нами Вадим Трюхан, дипломат. Рада вітати вас, пане Вадиме. Доброго дня. По ЄС ми щойно обговорювали. Хочу за вами теж цю тему трошки підсумувати. Чи потрібен нам на сьогодні настільки членство, тому що от президентка Естонії каже, не найближчим часом не чекайте, тому що у вас не готові судова система, зокрема, у вас не готові захист інвестицій. Ми, в принципі, цим важко не погодитися, але з іншого боку, чи нам потрібно саме мріяти до членства в ЄС, чи нам потрібно просто змінювати це законодавство для себе? Я звернув увагу, що реакція от українського політику, експертного середовища на інтерв'ю президентки Естонії досить така жвава, знаєте, аж до слів там зрадила, бо ми ніколи не будемо в Європейському Союзі. Насправді треба спокійно ставитися до цього інтерв'ю, до її заяв. Абсолютно спокійно і прагматично. Вона десь в чомусь права. А з іншого боку, все в наших руках. Тобто, якщо ми не будемо робити ті реформи, про які вона говорить, то ми навіть і через 20, і через 100 років не будемо членом Європейського Союзу. Якщо ж ми їх проведемо блискавично, то ні про які 20 років не треба навіть і говорити. Це буде набагато швидше. Але, тим не менше, де ми є зараз? Зараз у нас статус країни з політичної асоціації, економічної інтеграції. Він визначений угодою про асоціацію, яку ми уклали в 2014 році, її виконуємо. Виконуємо, ну, скажімо так, більш-менш нормально, але десь наполовину. От останні оцінки і експертного середовища, і уряду говорять, що десь на 50 чимось відсотків нібито виконали. Це такі оптимістичні. Песимістичні оцінки експертного середовища, там на десь максимум 20-25. Угу. Тому треба концентрувати свою роботу, свої зусилля саме на виконанні угоди про асоціацію, в першу чергу на адаптацію законодавства України до законодавства ЄС. І тоді ще у нас не буде, знаєте, таких підстав ми не будемо давати іноземним лідерам для критики, для того, щоб ставити наше питання в довгу шухляду. Давайте про підстави для критики. Тут цікаво вийшло.